Незабаром у Вінниці та області відбудуться громадські обговорення програми дій, яку представила об'єднана опозиція. Про це сьогодні на прес-конференції заявив голова територіальної організації «Фронт змін» Сергій Кудлаєнко. Сьогоднішня наша прес-конференція присвячена саме заходу, який відбувся в місті Києві, а це форум об'єднаної опозиції. І найближчим часом у нас є домовленість з БЮТом проведення відповідно круглих столів, обговорень громадських щодо резолюції, яка була укладена і була прийнята в місті Києві. І на цих заходах, звичайно, будемо намагатися, щоб вже були представники не тільки обласного бюту, а, можливо, керівники якихось районних організацій, так як ми сьогодні зробили на нашій прес-конференції, стосовно тих процесів, які відбуваються. Нагадаємо, форум об'єднаної опозиції відбувся 12 травня. Під спільним прапором виступили 6 політичних сил. Вони представили свою програму дій. Серед її пунктів – реформування освіти, медицини, зміна податкового та пенсійного кодексів, боротьба з корупцією. По завершенні форуму було затверджено резолюцію. Відповідно до неї в усіх регіонах країни пройдуть громадські слухання. На них люди зможуть внести свої пропозиції та доповнення до цієї програми. Вінницька область не є виключення, на наш погляд, стосовно тих процесів, які сьогодні проходять на центральному рівні. І те об'єднання, яке відбулося і відбувається сьогодні на загальнодержавному рівні, воно є і на обласному рівні. Тобто і сьогодні, я ще раз повторю, що ми спільно з нашими партнерами, політичними партнерами, враховуючи, можливо, відкидуючи певні амбіції, в тому числі політичні чи особисті, вже співпрацюємо і готові до співпраці, для того, щоб та програма, яка була прийнята, вона все ж таки була реалізована. Але обговорення цієї програми ми будемо проводити вже спільно за рахунок круглих столів і з запрошенням громадськості.